Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». 7 лютого на засіданні постійної комісії Миколаївської міської ради з питань промисловості, транспорту, енергозбереження, зв'язку, сфери послуг, підприємництва та торгівлі. І що це, зокрема, про аварійний стан мосту через Південний Буг. Начальник управління з питань надзвичайної ситуації та цивільної оборони Миколаївської міської ради Олександр Герасименя ініціював винесення на державний рівень пропозиції заборонити рух великовантажного транспорту по мосту та організацію руху транзитного транспорту в об'їзд. Отже, про те, що заважає відремонтувати міст через Південний Буг, від яких структур залежить своєчасний ремонт мостів та доріг Миколаєва, про це сьогодні говоримо з нашим гостем Юрій Степанець, заступник Миколаївського міського голови. Я вас вітаю. Ми готові приймати дзвінки за телефоном в студії 76-92-33. Якщо є запитання, побажання, будь ласка, телефонуйте, у вас вже трошки менше, ніж 25 хвилин. Я на початку хочу запропонувати, ну, практично в якості довідки, невеличкий відеосюжет, який сьогодні підготував на архівному відео, про міст, про його стан і про те, які вже рішення були прийняті з приводу ситуації, яка склалася саме з його станом. Будь ласка. Міст через річку Південний Буг, названий миколаївцями Варварівським, бо з'єднує мікрорайон Варварівка з рештою Миколаєва, введений в експлуатацію 18 липня 1964 року. Як вказано у Вікіпедії, на той момент це був найдовший в СРСР автодорожній міст, завдовжки 750 метрів, а з насипною частиною близько 2 кілометрів. Ширина – 15,7 метра, довжина розвідної частини – 128,7 метра, вага її – 5220 тонн, це лише металева складова, без дорожнього покриття. Міст, єдиний в Україні, має систему горизонтальної розводки на 90 градусів. З'єднання різних частин Миколаєва – важлива, але не основна функція мосту. Через нього проходить автодорога державного значення М-14 – Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. Капітальний ремонт мосту проводився 1991 року, хоча щодня по ньому проходить понад 30 тисяч автомобілів. Восени 2017-го, після технічного обстеження, проведеного ТОВ «Інститут комплексного проєктування об'єктів будівництва», міст був визнаний непрацездатним. Про це, зокрема, йдеться в рішенні сесії Миколаївської міської ради від 28 вересня 2017 року. Також у документі містяться рекомендації щодо заборони руху мостом транспорту вагою більше 20 тонн, розробки проєктної документації та капітального ремонту. Окремо міська рада звернулася до регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій при Миколаївській облдержадміністрації та до Кабінету міністрів України з питань організації руху великовантажного транспорту в об'їзд мосту, а також фінансування ремонту. Це було 28 вересня 2017 року. Ну, я підкреслив, що було це 28 вересня 2017-го. На тій же сесії згадувалася і в Вікіпедії інформація про те, що ще 2008 року вже була інформація про те, що міст аварійний. Ну, ось принаймні за останній місяць, рік і 5 місяців, що змінилося? Ну, к сожалению, на сьогоднішній день не змінилось нічого. Действительно, ті события, які відбувалися в 2017 году, це експертний звіт по мосту, його оцінка. Заключение организации, которая проводила экспертизу на несущих конструкций данного моста, все это осталось, как и было. Городская власть сделала все, что от нее зависело на то время. Мы обратились везде и в Кабинет министров, и в Министерство инфраструктуры, и Укравтодор. Мы установили знаки, ограничивающие тоннажность того транспорта, который может по этому мосту двигаться. На этом все остановилось. Что еще удалось сделать? Удалось все-таки достичь понимания в депутатском корпусе. Депутаты поддержали этот вопрос, выделили в том году 5 миллионов гривен, чтобы мы заказали проект ремонта данного моста. К сожалению, тот подрядчик, который выиграл тендер по проектированию работ, не выполнил работы, с ним договор расторгнут. В этом году мы объявили повторный тендер. К сожалению, никто не заявился на этот тендер. И вот буквально там на прошлой неделе объявили опять тендер на проектные работы по ремонту данного моста. Угу. Вот такая ситуация на сегодняшний день. Ну, теперь по черзі давайте. Знаки, які ви встановили, обмежуючи це для великотонажного транспорту, так? Да, были установлены. Наскільки вони обов'язкові до виконання, вимоги цих знаків?
Ну, знаки, которые установлены, должны выполнять предписания этих знаков все водители транспортных средств. Тобто, в принципі, водій вантажівки, яка важить більше 10 тонн, не має права заїжджати. Водитель грузовика, коли в'їжджає в город Николаїв, ці знаки установлені не тільки на мосту, вони встановлені ще перед мостом. Тобто на в'їзді тільки ми заїжджаємо в город Николаїв, Варварівка, наш мікрорайон так називаємо, там вже стоять ці знаки, що 20 тонн – ограничення движення по мосту. То есть есть развороты, где можно развернуться, уйти обратно транспорту, но, к сожалению, знаки не, вернее, требования знаков не соблюдаются водителями крупнотоннажного транспорта, и поэтому происходит движение по мосту, то, что мы видим, большие грузовики перегружены и йдуть по мосту. Ну, а є якісь дослідження, інформація про те, скільки насправді заходить тих, які не мали б заходити, тобто перевантажених? Ну, я, наскільки я знаю, поки за це время ніхто не производив розчет або підсчет, скільки транспорту грузового движеться по мосту, там, ну, я думаю, його немало. Ми всі слышали прекрасно, що там більше 30 тисяч транспортних средств в сутки проходить по мосту. Це інформація із цієї довідки, так само, яка була прийнята ще в 17-му році на сесії. Да. Поэтому, ну, будем знать эту точную информацию, когда нам закончат там, работы. У нас есть программа городская, которая принята, оплаченные работы там, подрядчику, там, называется план сталовой мобильности, мирской мобильности. Там. И там будут полностью изучены эти вопросы, нам будет предоставлена данная информация. Ну, я думаю, там не меньше там, десятка тысяч, наверное, грузовиков проходит по мосту за сутки. Угу. Ну, то, что зараз просто нема кому за этим стежить. Фізично, а юридично? Фізично, взагалі, повинні слідити за цим питанням, за виконанням водителями, соблюденням, вірніше, требування знаків, патрульна поліція. К сожалению, патрульна поліція у нас ограничена також в правах по поводу там, проверки документів там, і на груз. Тобто патрульний поліцейський може встановити машину, але скільки ж вона везе, ніхто не знає там, та машина. Для цього необхідно проверити вес, то есть груз, который загружен в машину, его вес. Для этого и существует Укртранс-ВСПК, так называемая, которая должна... И габаритного комплекса? Да. Перед въездом в город Николаев поставить весогабаритный комплекс, проверить действительно там соответствие там, тоннажности данного грузового средства. И уже, либо если это перегруз, то, естественно, выписать штраф. Там, если эта машина весит свыше 20 тонн, то направить ее в объезд. Там. Ну, мы знаем, что у Укртранс-ВПКа тоже на сегодняшний день есть проблемы, как и нехватки этих комплексов, это раз. Скорее всего, даже не нехватки комплексов, а нехватки площадок, где эти комплексы можно установить. То есть для установки весогабаритного комплекса необходимо также выполнить ряд требований. Там должна быть ровная площадка определенных там, размеров. Там, это проблема для наших дорог. Да, бетонная площадка, да, где он должен быть установлен. Насколько я знаю, у них была проблема также с людьми. С работниками турбезопасности не хватает полностью у них людей, чтобы расставить полностью эти посты кругом вокруг города. Мы пытались даже помогать, выделяли там своих людей из транспортного управления, чтобы они вместе с ними дежурили. Там. Ну, то есть проблема должна решаться в комплексе. Каждый должен выполнять ту задачу, которая на него возложена. Укртрансбезпека должна контролировать вес, там, наличие лицензии и так далее, тому подобное. Там. Патрульная полиция должна контролировать, чтобы выполнялись требования знаков дорожного движения. Там. Но город, по сути, должен взять на себя, завалить эту ношу и отремонтировать мост. Сколько будет стоить ремонт моста на сегодняшний день, мы не знаем. Это покажет только проектная документация. И когда будет проект, пока мы тоже не знаем. Тендер объявлен, ждем, чтобы заявились на тендер. Тобто це йдеться поки що лише про те, щоб знайшовся бажаючий провести проєктно-технічні роботи. Тоді буде зрозуміло, що необхідно ремонтувати і на яку суму. Лише тоді. Тобто, да. Наскільки затягнеться цей процес, поки що невідомо. Ще так само важливе процедурне питання. Ви сказали, що лише місто може оплатити, заплатити за ремонт. Це тому, що міст повністю на балансі міста знаходиться? Да. Так вийшло, що в своє время мости передали на баланс міста. Це касається не тільки Южно-Бужського моста, а також Інгульський мост знаходиться на балансі міста. Всього у нас на балансі міста 5 мостів на сьогоднішній день знаходиться. І два з них, от цих крупних, это транспортный коридор, это трасса международного значения, вы все слышали в ролике об этом. Дорожное покрытие принадлежит службе автомобильных дорог, но мосты у нас на балансе. То, что город должен сделать мост, об этом
Ми не спорим. Чому так сталося, що міст на балансі міста, дорожнє покриття на балансі служби автодоріг? Да. Більше немає ніяких структур, які мають відношення. Ну, Укртрансбезпека до контролю, зрозуміло, а майно більше ні в кого не рахується. Тільки от міська тільки влада і городська служба автодоріг, яка має стежити за дорожнім покриттям. Да, да. Сидить за дорожнім покриттям. Вам вдається співпрацювати зі службою автодоріг в цьому питанні? Не, ну мы работаем постоянно со службой автомобильных дорог. Так получается, что ряд дорог, которые проходят через город Николаев, которые не обслуживают, там, естественно, мы постоянно ищем какие-то компромиссы, контакты. Это по дороге областного, державного и международного, так? Да, да, да. То есть мы постоянно пишем письма по поводу там, дорожного покрытия, где, по нашему мнению, необходимо там, убрать с дороги там, мусор, грязь. Там, то есть, это же содержание дороги не только просто дорожное покрытие. Также ее надо подмести, там, убрать там, прибордюрную там, грязь. Это тоже содержание дорог, все это считается. Там. То есть контакт мы держим со службой автомобильных дорог постоянно. У нас майже ця тема була основною під час програми «Звіти наживо» в червні минулого року. І частково відео я використав саме із того, що ми знімали тоді для сюжету в червні минулого року. І тоді йшлося про те, що і на цьому Південно-Бузькому мосту, і на Інгульському мосту з певної кількості штатних працівників, які мають обслуговувати з підрозділів «Л-автодоріг» Миколаївського, штати не були заповнені, тобто людей вже тоді не вистачало. Зараз, якщо вам відомо, чи покращилось щось? Ну, штатному забезпеченні. У «Л-автодоріг» достатньо сил і средств, щоб обслужувати дані мости. Тому я не думаю, що там проблеми з людьми є в «Л-автодоріг». Средства, да, вот средств бывает не хватает. Там обслуживание мостов, это понятно, потому что это дорогое удовольствие обслуживать данные мосты. Но мы стараемся в полном объеме финансировать предприятие, чтобы ну, качественно и в полном объеме выполняло свои работы. Что касается ремонта, самое понятно, что ни «Л-автодоріг», там, ни город там не вытянет такого дорогого ремонта. Хотя я сказал, что город обязан его сделать. Но вот уже как его делать, это уже мы дальше будем думать. Необходимо, естественно, привлекать какие-то средства вне бюджетные, я имею в виду не бюджетные, это кроме городских средств. Возможно, это из государственного бюджета средства, возможно, это будут кредитные какие-то средства, заемные средства. То есть ну, привлекать средства придется со стороны. Потому что даже та организация проектная, которая в том году взялась за проект, но, к сожалению, его не выполнила. Они уже давали предварительные нам наброски, три варианта ремонта моста. Первый вариант – оставить мост, как он есть, просто сделать капитальный ремонт. По их наброскам это выходило порядка там, 350 миллионов. Второй вариант – расширить до четырех полос мост был у них, там входился это в 560, по-моему, миллионов. Там. И третий вариант – полностью сделать новый мост, разобрать это, сделать нормальный четырехполосный мост, расширить проездную часть к мосту и за мостом. Ну, это вариант уже свыше миллиарда. И туди японского не треба проекта, так? Ну, возможно, да. Чем уже хочет японского уряду на цей міст витратити? Что касается японского моста, мы также периодически встречаемся с делегацией с Японии. Мы сейчас подготовили полностью те данные, которые они от нас затребовали. Японцы рассматривают 4 варианта строительства моста. То есть... И изучаются все данные, чтобы выбрать оптимальный вариант, где этот мост строить. Опять же, по заверениям японской стороны, обычно вот, от момента нашего сотрудничества начала до подписания уже соглашения между правительствами двух стран проходит порядка 8 лет. То есть, как вы понимаете, мы японский мост не скоро увидим. Дай бог, чтобы, конечно, все двигалось. В ближайшие 10 лет мы, наверное, моста не увидим японскую, я думаю. Ну, я бы сказал так, не самому проекту, а планам, мабуть, створення проекту більше 20 років, якщо я не помиляюсь. Так що, якщо щось вирішиться і за 8 років я побудую, то це буде приємна новина. Ви згадали так майже логічно про цей міст. А
Що стосується Інгульського, тоді, коли ми робили матеріал, ось, знову ж таки, на червень минулого року, стосується про те, що Інгульський міст, ну, в ньому працює нормально механізм розведення, тобто його можна підняти і скласти, але більше практично нічого там не можуть зробити в плані обслуговування електродоріг, тобто там ні прожектори не працюють, ні взагалі система освітлення внутрішнього. Ну, деньги выделяли у автодорог для того, чтобы восстановить эти пробелы. Я хочу сказать больше, я хочу поблагодарить также вот компанию нашу «Небулон», компанию «Артель» Иванова. Там, они также софинансировали освещение моста, поскольку в основном под мостами ходят их средства на постоянной основе, так скажем, да, там. Небулоновские баржи с буксирами. Там, вантажные. И артельные, артели прогулочные, так. Вот эти корабли там. Они помогли нам софинансирование, чтобы восстановить действительно освещение моста. Mm-hmm. То есть, поэтому большая благодарность данным директорам двух этих предприятий. Там. Поэтому я думаю, что проблем сейчас нет. По Інгульському мосту і по Южно-Бужському мосту. Все ж таки, от ми на початку програми, у нас вималювався такий ланцюг. Той повинен робити, але в нього є проблеми, не вистачає коштів, не вистачає людей, не вистачає повноважень. Інша структура так само, місто так само, Укртрансбезпека так само, немає змоги поставити ваговий комплекс. От після звернення 28 вересня 2017 року до регіональної комісії з питань техногенної безпеки і надзвичайних ситуацій і до Кабінету міністрів, реакція від цих органів була? Пока реакции никакой не вижу. Тобто навіть регіональна комісія. Я хочу сказати даже більше, що по тим обращенням, які ми раніше відправляли, у мене є письма, ну, то есть оно по цепочке йде, да? Дошло, допустим, там, письмо до міністра Міляна, там, он скинув там, на Укравтодор, Укравтодор там, на службу автодорог, служба автодорог на нас, що ваш мост, ви і займаєтеся. То есть ми вроде обращаемся за допомогою, в итоге ми отримуємо своє же письмо на рассмотрение, то есть я сам рассматриваю то письмо, которое я готовил к ним. Вот такая, к сожалению, помощь на сегодняшний день. Хотя, как я уже сказал, без вмешательства действительно там правительства мы, к сожалению, не вытянем ремонт данного моста. Я считаю, что кабинет министров должен подумать, потому что это действительно трасса государственного значения. Если мы ее закроем, это, я не знаю, что будет. Они должны подумать, как мы должны сделать объезд, как перенести эту трассу, каким образом это все будет выглядеть. Там. И в любом случае только они будут давать разрешение там, на закрытие этой трассы. Ну, от мені здається, найпростіший висновок із того, про що ми вже встигли сьогодні поговорити, це те, що створена система, коли спеціально даються якісь можливості, щоб не виконувати необхідних завдань і не робити те, що робити потрібно. Це йдеться і на місцевому рівні, так само, що всі розуміють, що ви начебто повинні, але не маєте можливості. Це і до Укртрансбезпеки, і до водіїв, які їдуть під знаком, який їм забороняє, а ну, немає ніякого контролю, начебто таки можна. Ну, к сожалению, да, на сьогоднішній день... І до міністерства. На сегодняшний день должен быть очень строгий контроль, потому что, ну, к сожалению, нет у нас пока водителей культуры действительно того вождения, что если ты видишь, что стоит знак, ограничивающий движение по мосту там, свыше 20 тонн, почему ты по нему едешь? Да? Потому что он знает, что его никто не остановит, он проехал. В общем, мы же прекрасно понимаем там, общение между дальнобойщиками этих грузовых машин. Там. Так, поста там нет никакого, можно ехать. Там все пошло по цепочке, и все едут там. Ну, і так до міністра, можливо, навіть вище чиновників, якщо немає. Я хочу сказати, що ми небезпеки якогось пытались своїми силами, коли ми тільки виставили знаки, ми пытались перекрити мости, ми виставляли бетонні блоки, я там дежурив, навіть стояв. Ну, дійшло, звісно, до великого скандалу, вплоть того, що водители грузових машин решили перекрити вообще на дорогі там. Как київське направлення, так і одеське. Пришлось разблокировать, потому что вообще у нас движение остановилось там. Ну, понимаете, что грузовик перекрывает дорогу, уже не просто там грузовик не проедет, там уже легковая машина никак не проедет, ни скорая помощь, там, ни маршрутка, там, ну, ни общественный транспорт. Поэтому пришлось, к сожалению, уйти на шантаж, вернее, согласиться с шантажом, да, и разблокировать дорогу. Вы задали про такую возможность перекрыть дороги, я задав...
Ви, напевно, пам'ятаєте, от знову про японський міст, так званий. Тобто міст, можливо, хтось із наших глядачів не в курсі, йдеться про проєкт будівництва мостового переходу через Південний Біг в обхід, в об'їзд центру міста Миколаєва. Цей міст планується, планувалося і планується будувати за кошти кредиту японського уряду. Там дуже невеликі відсотки із відстрочкою, відтермінуванням, і багато вже проєктів в Україні виконано таким чином. І два рази вже ми чули, що ось-ось і буде реалізовано проєкт саме будівництва цього мосту, але обидва рази чомусь знаходились більш важливі об'єкти. Першого разу, якщо не помиляюсь, це була модернізація аеропорту Бориспіль. Другого разу Бортницька, так само в Києві, Київській області, Бортницька станція аерації. Вони виявилися важливішими, ніж міст через Південний Буг. І коли вдруге з'явилася інформація про те, що таки знову не наш проєкт буде фінансуватися, один з чиновників обласної адміністрації на той момент сказав мені, що якщо це правда, то вони просто перекриють мости, тому що все, вони вже не можуть працювати. Це було років 10 тому. Приблизно, ну майже 10 років тому. І цей варіант, я вас розумію, принаймні, чому ви так спробували зробити, але завжди, бачите, знайдеться, кому пошантажувати. І шантажує зазвичай той, хто має більше, скажімо так, можливостей для монопольного впливу на ситуацію. У нас залишається десь 3-4 хвилинки. Я хочу запропонувати ще один відеосюжет. Про, ну, вже не про міст, але про стан доріг в Миколаєві. Можливо, це не найбільш показова дорога, не найбільш показова вулиця, але одна з найбільш проблемних – вулиця Новозаводська. Ви потім скажете, хто за неї відповідає, хто мав би там ремонтувати дорожне покриття. Олександр Гордієнко і Валентина Гурова поцікавились, що відбувається і чому відбувається на вулиці Новозаводська в Миколаєві. Вулиця Новозаводська тепер порожня. Неможливо проїхати, кажуть водії. Робітники підприємств, розташованих на цій вулиці, кажуть те ж саме. На цей момент дорога розбита. Розбите, власне, не тільки покриття дороги, а й її основа. Водії перестали їздити. Ви бачите, вулиця порожня. От і все. Уже говорити нема про що. Це вже не коментується навіть. Вимогу припис до міської влади поліцейські направили через ситуацію з дорожнім рухом. Тільки в грудні 2018 року було зафіксовано 3 дорожньо-транспортних пригоди на цій ділянці з матеріальними збитками. І вже протягом січня 2019 року були 3 випадки блокування цієї ділянки внаслідок застрягання там великовантажних транспортних засобів. Було направлено вимогу припис щодо усунення ям, вибоїн та просадок на цій ділянці, або в разі неможливості ремонту розробити нову схему руху великовантажних транспортних засобів, а цю ділянку закрити до проведення ремонту. Ну, по цій вулиці, по цій дорозі, чи так само багато структур, які мають за це відповідати, і в результаті немає результату? Ні, тут все проще. Дорога повністю знаходиться на балансі міста, тому комунальне підприємство «Лофтодорог», тому ми повинні зробити дорогу, звісно. Ну, опять же, хто довів цю дорогу до цього стану? Ті ж самі. Ті ж самі, так, да, грузові машини, які йдуть з перегрузом. Там. Не секрет, мы же когда даже озвучивали, что там чуть ли не 120 тонн там заехало, там на весы не было, но и сломали им весы там, да. Поэтому, чтобы дорога сохранилась, естественно, надо соблюдать правила дорожного движения. Там, если предусмотрено, что по городу нельзя свыше 24 тонн перевозить, значит, машина должна быть до 24 тонн, но никак не свыше там. Что касается... Але для цього потрібні вагові комплекси, естественно, да, которые должны стоять на въезде в город, и лучше всего, чтобы они были автоматические, чтобы водитель проехал, увидел, что какой у него вес там, и чтобы это все фиксировалось на камеры. Там. Что касается ремонта данной дороги, да, позиция городского головы, всем, наверное, понятно, он не раз ее озвучивал. Пока предприятия морехозяйственного комплекса там не будут участвовать в софинансировании ремонта дорог, он делать дорогу не будет, сказал. Это, в принципе, правильная позиция. Раз разбили машины, которые едут на это предприятие, надо поучаствовать в софинансировании в ремонте. Почему поучаствовать в софинансировании? Потому что там очень большая сумма необходима на ремонт данной дороги. Там предварительно дорожники смотрели, чтобы сделать новозаводскую турбину, надо порядка 170 миллионов.
У нас всего выделено на департамент ЖКХ на ямочный, на текущий, на капитальный ремонт на этот год 41 миллион, грубо говоря, там, до 41 миллиона. Поэтому мы не в состоянии сделать. Турбину, да, мы забили, турбину мы будем делать в этом году. И будем делать проект ремонта Новозаводской. То есть проект мы сделаем. Будем частично, там, поэтапно, там, по кускам его делать. Там. Но все-таки необходимо, чтобы предприятия, которые пользуются этой дорогой, там, все-таки поучаствовали в софинансировании ремонта данной дороги. Ми до цієї теми обов'язково ще повернемось, можливо, і щодо можливості участі ставідорних компаній, про що періодично і ви тут так само говорите, у фінансуванні ремонту будівництва доріг. Ну, а сьогодні дякую за цю розмову, дякую всім, хто був з нами. Побачимось.